Від історії до сьогодення, 100 років тому, 20 березня 1917 року, Українська Центральна Рада обрала головою видатного історика Михайла Грушевського. Докладніше про цю подію та її вплив на формування української державності далі у матеріалі. Після Лютневої революції 1917 року в Україні активізувалися демократичні настрої. Жага до свободи та незалежності не мала можливості реалізуватися практично. Представники розрізнених політичних сил тягнули ковдру один на одного і не могли узгодити свої дії. В Україні виникла гостра необхідність об'єднати всіх демократично налаштованих активістів. 4 березня 1917 року з ініціативи Товариства українських поступовців, а також Української робітничої соціал-демократичної партії була утворена Українська Центральна Рада. Її задача якраз і полягала у об'єднанні українського суспільного та політичного руху та спрямування його на побудову української державності. Одним із найскладніших завдань для новоствореної Центральної Ради стало обрання голови. Це мала бути людина, за якою без зайвих питань підуть представники різних партій та об'єднань. Рівно 100 років тому, 20 березня 1917 року, Українська Центральна Рада прийняла ключове рішення. Її головою було обрано видатного громадського і політичного діяча, історика, публіциста, людину готову до практичної політики Михайла Сергійовича Грушевського. Практична політика – не забава, не штука для штуки. Вона ставить своїм завданням служити живому життю народу, здобуваючи йому нові підвалини для розвою його матеріальних і духовних сил, для поступу на дорозі добробуту, сили, щастя. Фактично Михайло Сергійович Грушевський був найбільш авторитетним серед української інтелігенції. Він мав надзвичайно великі заслуги перед формуванням української концепції історії. Власне, Михайла Сергійовича Грушевського вважають автором українського національного гранд-наративу. Концепт історії, створений Михайлом Грушевським, дав можливість об'єднати все українське населення, тоді ще Російської імперії, в один народ з однією унікальною історичною долею. Не треба підганяти нашого життя до котрого-небудь західноєвропейського взірця, хоч би й німецького. Визволення від примусової залежності від московського життя не повинно бути заміною одної залежності другою, хоч би добровільною. Українське життя повинно емансипуватися взагалі. Творчість Михайла Сергійовича Грушевського в значній мірі сприяла поширенню та популяризації української мови. Справа в тім, що свої фундаментальні наукові праці, які мали широкий резонанс у Європі, він писав українською мовою. І можна цілком справедливо сказати, що це був перший україномовний науковець, базовий доробок якого писався саме українською, отримавши широке визнання в світі та, зокрема, в Європі. Численні твори, написані Михайлом Грушевським, стали могутньою ідейною зброєю, дали можливість повірити українському народові у власні сили. Саме ті думки, що він популяризував за період свого головування у Центральній Раді, знайшли відображення у сучасному демократичному Русі. Як і 100 років тому, ідеї видатного історика продовжують бути актуальними та надихають нові покоління. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ нацією, країна державою. Вікторія Чернявська, Олександр Гордієнко, Артем Клименко. Крапки над і.